сьогодні в програмі. Скільки квартир цьогоріч отримали військові, звітували в Міноборони. На армійців чекає значне підвищення грошового забезпечення. Березовий хрест із зони АТО привезли до Львова. 6 вечора і до 6 ранку загарбники значно посилили обстріли на Донецькому, Артемівському та Луганському напрямках. Використовуючи 82-мм міномети, вони вели неприцільні обстріли в напрямку Новгородського, Верхньоторецького, Красногорівки та Жовтого. З гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї на Донецькому напрямку бойовики обстрілювали Авдіївку, Опитне, Верхньоторецьке, Красногорівку, Мар'їнку та Піски. На Артемівському – Зайцеве, Ленінське, Майорськ, Золоте та Луганське. На Луганському напрямку найманці здійснили 5 обстрілів безпосередньо по позиціях сил АТО. Використовуючи 82-мм міномети, злочинці гатили по Сокольниках. А на Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї стріляли по Мар'їнці, Верхньоторецькому, Новгородському та Пісках. Загалом за цей період було здійснено 51 обстріл. Сотні військовослужбовців, які захищають нашу країну на Сході, отримали державні нагороди та відзнаки міністра оборони і начальника Генерального штабу. Вітали воїнів представники Міноборони просто на передових позиціях по всій лінії розмежування. Для багатьох захисників ця подія стала приємною несподіванкою. Скачко Володимир Іванович. Незважаючи на професійне свято, військовослужбовці не втрачають пильності в зоні АТО. Щодня цей взводно-опорний пункт поблизу селища Мар'їнка, що на Донецькому напрямку, намагаються обійти ворожі диверсійні групи. Приїжджають в таких броніках серйозних, з нашивками з різними там. Ну, серйозно так, озброєні, з добрим озброєнням. Ну, получають вечором адекватну відповідь і заспокоюються. Останнім часом терористи почали особливо завзято провокувати наших військових так званим турбуючим вогнем. Це коли ворожа артилерія б'є не по укріпленнях армійців, а в бік чи далі. Від таких дій здебільшого страждає цивільне населення. Зеленки зроблений постріл. І от цей кут гаража. Повезло, що чи на дорогу. Бабця тут буквально скільки метрів? 10. Отут було. Упало би сюди, бабця би не вижила. Упало в кут, рознесло. Отак вони і воюють. А куди дінеться? Страшно, звісно. Як тільки тут, а ну-ка, хоч і тут хлопці стоять, то ти тут ось, скільки тут через річку і б'ють, били. Страшно, звісно. А як же, ось, скільки тут до того інтернату чи до того ось того. А там ж все ж порозбивали, хлібозаводи, все порозбивали. Бойовики не припиняють спроб остаточно знищити хиткий мир на Сході. Лише за останню добу прес-центр штабу АТО повідомив про понад півсотні артилерійських обстрілів під контрольної Україні території. Данило Іщенко, Олександр Штупун, Час ЧЕ. Грошове забезпечення військовослужбовців підвищиться у 2016 році. Заробляти вояки мають не менше поліцейських, мінімальна зарплата яких – 6 тисяч гривень. Про це сказав Петро Порошенко на зустрічі із журналістами. А представники оборонного відомства вже назвали конкретні цифри. Військовослужбові служби за контрактом – 7 тисяч, командир бригади – 14 тисяч, командир батальйону – 12 тисяч, командир роти 10 тисяч, командир взводу 9 тисяч. Крім того, у Генеральному штабі пропонують змінити коефіцієнт надбавки за участь у бойових діях. Це повинна бути фіксована сума, яка однаково виплачуватиметься всім, незалежно від звання. Мій особистий підхід Генерального штабу, що ця надбавка не повинна бути по коефіцієнту, допустим, там 2 чи 3, вона повинна бути фіксованою сумою, яка однаково виплачується солдату, офіцеру, лейтенанту, капітану, майору, полковнику, підполковнику і генералу в тому числі. Загалом у 2016 році видатки на національну безпеку та оборону не будуть скорочені, на відміну від інших сфер. Аліна Голубенко, Час ЧЕ. Керівники профільних департаментів оборонного відомства відзвітували про хід виконання програми забезпечення військовослужбовців Збройних сил України житлом у 2015 році. На сьогоднішній день закуплено 739 квартир на загальну суму 569,183 мільйона гривень.
проведено 7 конкурсів. Також закінчиться 8-й конкурс, за результатами якого буде закуплено 237 квартир на загальну суму 195 млн 125 тисяч. Начальник головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил Петро Саков зазначив, створено відповідні комісії на місцях, які перевіряють житло, обране для придбання Міноборони, щодо його відповідності усім нормам. На сьогоднішній день повністю відповідають нашим вимогам 187 квартир. На ці квартири оформлені всі правоустановчі документи, ці квартири доведені до того стану, який дозволяє провести заселення. І на сьогоднішній день дійсно комісіями військових частин, гарнізонними житловими комісіями, щоденно працює комісія Міністерства оборони по контролю за розподілом житла, проводиться вручення ордерів військовослужбовцям в багатьох гарнізонах Збройних сил України. У ході брифінгу громадськість поінформували і про перші результати роботи Центру розвитку матеріального забезпечення Збройних сил України, який опікується організацією забезпечення нашої армії за стандартами НАТО. Якщо в початку року костюми літні польові закупалися по 990 гривень, коли прийшла наша команда і ми зробили центр, зробили технічні умови прозрачні, ми ще закупаємо по 700. Що помінялося? Качество улучшилось, ткані улучшились, ціна чомусь пішла вниз. Я можу таких прикладів привести кучу. То есть мы каждый четвертый костюм сейчас получаем бесплатно относительно тех цен, которые мы платили в начале года. Это абсолютно легальные выкладки, вы можете их сами посмотреть. Мария Сальник, Вадим Стасюк, Час Ч. У вересні 2014 року бойовики обстріляли з систем залпового вогню спочатку селище Побєда в Новоайдарському районі на Луганщині, а потім і базовий табір українських військових, розташований неподалік. Там стояв хрест, котрий встановили побожні українські воїни. Після обстрілу табір і техніка були зруйновані вщент, проте усі люди вижили. Залишився неушкодженим і цей простий березовий хрест. Пішквалом осколків, пішквалом вогню, вибухової хвилі не залишилося нічого. Це просто дійсно диво. Диво, чудо. Це Бог нас охоронив. Березову святиню привезли до Львова у гарнізонний храм апостолів Петра і Павла. Тут у День Збройних сил України та четверту річницю церкви хрест освятили і виставили для пошанування. Ми молимося і співаємо про Пресвяту Богородицю. Кажемо, що вона є прибіжище грішників. Я гадаю, що це є дуже гарний храм, прибіжищем військових, де вони можуть збиратися, молитися і плекати надії на краще і зростати теж в любові до Бога і ближніх. Вважаю, що цей храм є в наших військових, і особливо в цей час це є духовність і незламність бойового духу. Звідти уходять капелани на війну, звідти вони піднімають великий дух патріотизму в наших військовослужбовців. А взагалі-то храм відкритий 4 роки тому назад, ще до початку цієї війни, яка в нас сьогодні проходить. І Бог нам допоміг його створити для гарнізону. Я вірю в Бога, в те, що він нам допомагає, тому що за нами правда. Хрест залишиться у гарнізонному храмі Петра і Павла, щоб усі охочі мали можливість молитись перед цим символом віри, сили духу українського народу та Божої опіки над ним. Мар'яна Маркевич, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час ще. Співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з офіцерами відділу спецоперацій штабу АТО за останній тиждень виявлено декілька схронів з боєприпасами. Неподалік міста Слов'янськ у вентиляційному колекторі системи водопостачання з обладнаної терористами схованки вилучено електродетонатори, гранатомет РПГ-22 «Нетто» та вогневет «Шмель», також 320-мм уламково-фугасні та протитанкові міни. В районі ж міста Щастя Луганської області знайдено та вилучено ще більше арсенал зброї. Тут бойовики пішли на хитрощі, поруч з тайником була встановлена розтяжка з ручною уламкою гранатою РГД-5. Завдяки пильності військових смертельний подарунок вдалося вчасно помітити і знешкодити. За характером місту виявлених схронів можна зробити висновок про підготовку бойовиків до здійснення терористичних актів на об'єктах інфраструктури та життєзабезпечення регіону, також атак на сили АТО.